Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 вересня. Сьогодні у випуску. Власників земельних ділянок на території Басівського скверу проситимуть від них відмовитися. Спричинив аварію і втік. У Сумах сталося ДТП за участі 4 автівок. Сумські військові зустрілися з журналістами, аби розповісти про потреби, досягнення та втрати в зоні АТО. Власників земельних ділянок на території Басівського скверу проситимуть від них відмовитися. На цьому під час останньої апаратної наради наголосив мер Сум. Окрім цього, посадовці розглянули питання виділення землі учасникам АТО, перспективи житлового будівництва на території м'ясокомбінату, потреб міської міліції, а також підготовки житлового фонду до зими. Власників земельних ділянок на території Басівського скверу попросять відмовитися від них у добровільному порядку. Відповідне доручення дав міський голова. Все ж таки треба цивілізованим способом запропонувати цим людям відмовитися, знайти цих хазяїв і запропонувати їм без судів відмовитися і надати їм інші земельні ділянки в інших в іншій частині нашого міста, десь на окраїні, ну не знаю де, да? Тобто у нас є сьогодні можливості, ми працюємо сьогодні великі земельні масиви. Також мер торкнувся питання земель Сумського м'ясокомбінату. Він зазначив, випадку, якщо власники будівель на його території не планують їх використовувати, потрібно розглянути можливість будівництва там житла. А ось у сумчан, які беруть участь в АТО, проблем із землею під будівництво не буде. Я гадаю, що площа таких земельних ділянок має бути 7, не більше 8 соток, 7-8 соток, так, щоб задовольнити найбільшу, якомога більшу кількість учасників антитерористичної операції. Тому ця робота проводиться сьогодні, відповідно, вам будуть надані на підпис рішення сесії, а вже подальше ми будемо якомога швидше ставити крапку в цьому питанні. Міська міліція знову звертається до мерії з проханням провести світло до блокпостів на виїздах з міста, а також вирішити питання щодо аварійного живлення міського відділу у випадку відключення світла. Не буде електроенергії, не буде працювати 102, не буде можливості контролювати тих осіб, що перебувають на гроші. Окремо питання, що... А чого держава вам не дає? Ну, якось так ви кажете, от не буде, і значить і не буде. Це ми ще а що міська влада, що зобов'язана це надавати? За преступника будемо ще. Ви ж поки в державі. Якщо будете з 1 січня муніципальною, як йдеться мова про зміни в бюджеті, про реформу, так далі, тоді інша справа. А сьогодні, ну як не дасте, так не буде. Ну, здрасте. Так оце браслети, якщо електроенерго відключають, і браслети ці не працюють? Браслети працюють, не працює система контролю. Тобто ми не бачимо, де знаходиться людина. Я це думаю, а це можна казати вслух чи ні? Міський голова поцікавився у представника Суми Обленерго ситуацію з відключенням світла у обласному центрі. Ніхто цього не скаже, тому що це видить ситуацію єдиного по Україні диспетчера. І що буде, як буде, я не можу сказати. Поки четвер, п'ятниця, графіки не вводились, все нормально. Олександр Лисенко має намір написати листа керівництву Обленерго з вимогою враховувати інтереси міської громади при відключенні електроенергії. Окрім цього, під час апаратної наради розглянули питання підготовки житлового фонду до опалювального сезону. Згідно звітів, на сьогоднішній день готовність не є повною. Втім, комунальники запевняють, що впораються за кілька днів. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Негайно ухвалити закон про переселенців, максимально спростити процедуру їх реєстрації, чітко визначити обсяги фінансових компенсацій, що можуть бути гарантовані державою. Такі вимоги опозиційного блоку озвучив представник поліцили Юрій Павленко. Говорить, перебуваючи в Сумах, ще раз переконався, влада фактично самоусунулась від свого прямого обов'язку – допомагати людям. Свій візит до Сум Юрій Павленко починає з відвідин сімей біженців в духовно-оздоровчому центрі «Дружба». Зараз їх 35 чоловік, проте з початку проведення антитерористичної операції центр прийняв близько 200. Попри більше як 3 місяці за плечима, залагоджені побутові проблеми, родини не можуть забути жахіття неоголошеної війни. Тут нормально, тут не від кого прятатися. Там трошки ховали, да? Страшнувато було? Так. Коли стріляли? Так, да, було страшно. Пост сепаратистов, ну, под российским флагом. Вот там, ну, реально, он чуть сознание не потерял, потому что подошел автомат в окно человеку,
бійці, як побачили дітей в машині, діти були, ми їм потім успокоїтельні давали. Проблема біженців чимала. Родина литвиненків з Луганської області вимушена була переїхати до центру «Дружба», бо всі заощадження впродовж 3 місяців витратили, аби винаймати житло. Коштів не лишилося навіть, аби старшу доньку до 1-го класу зібрати. З працевлаштуванням теж проблематично. Я хотів устроїтися і на пропускний пункт охранникам не беруть. Ну, говорять, луганська прописка, зачем ви нам нужны? А інших ніяких компенсацій на проживання там? Ні, несмотря на те, що з 12 сентября по закону України сім'ї біженців полагається 884 гривні, ну, про них теж ніхто нічого не говорить і ніхто нічого не знає. До біженців представники опозиційного блоку не з пустими руками. Засоби гігієни, канцелярія для малечі іграшки, бо з цим, зізнаються люди, теж не густо. В основному звичайні люди приїжджали, привозили благодійні якісь фонди. За владу не знаю. Влада тільки обіцянками кормила нас, чесно говорячи. Ну от і, наприклад, я ж кажу, в Гарану теж ходила, говорили, справа честі вас влаштувати на роботу. Я ходила, двері стукала, бивала пороги, потім трубку не брали. Спочатку хоч піднімали трубку, казали, та прийдіть тоді, позвоніть тоді. Ну, в результаті 1 вересня взагалі трубку ніхто не брав. Вислухавши кожного, Юрій Павленко констатує, проблеми по всій країні однакові. Влада фактично самоусунулася від виконання свого прямого обов'язку допомогти людям. 4 місяці жодних конкретних рішень на допомогу переселенцям. Ми от вимагаємо, перше, негайно ухвалити закон про внутрішньо переміщених осіб, надати цим людям статус. Влада довго цей закон готує, тому опозиційний блок уже свій написав закон і вніс його на розгляд Верховної Ради. По-друге, чітко визначити процедуру реєстрації. Вона повинна бути максимально простою, чітко визначити рівні компенсації. Тобто держава повинна сформувати мінімальний пакет соціальних допомог, які вона надає і може гарантувати. Від переселенців до дитячого будинку сімейного типу. Валентина Строй сама виховує 8 дітей. Нехитре господарство, будинок в Чернеччині. Сформований родині, говорить Юрій Павленко, аби не заважали. А от що робити з іншими дітьми-сиротами, кількість яких в державі, за його словами, точно не можуть назвати, велике питання. У цих дітей забрано право бути усиновленими, бути в прийомній сім'ї, отримувати весь набір соціальних допомог. В цілому державна політика захисту і забезпечення прав дитини за 6 місяців майже зруйнована. Ми відкотилися в діях і в реагуванні на проблеми на 7 років тому назад. Всього за 7 місяців. Нема жодного відповідального міністра за захист прав дитини. Немає уповноваженого з прав дитини. Немає взагалі нікого, хто понесе відповідальність за дитину-переселенця, понесе відповідальність за важкохворих дітей, які 9 місяців не можуть отримати ліки, за онкохворих дітей. За словами Юрія Павленка, кожен з лідерів опозиційного блоку має досвід і програму чітких дій, як відновити економіку, зробити реальну децентралізацію, зрештою досягти миру. Щодо свого профілю захисту прав дитини, всі проблеми, що звучали під час зустрічі, Юрій Павленко взяв під особистий контроль. Звітувати про їх розгляд та виконання найближчим часом будуть представники опозиційного блоку на Сумщині. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Лідер сильної України Сергій Тігіпко закликає уряд відмовитися від політики соціального тероризму, підвищення цін при одночасному заморожуванні соцстандартів. Це прямий шлях до руйнування споживчого ринку та національної економіки. Проблеми бюджету потрібно вирішувати не за рахунок населення, а шляхом реформ і боротьби з корупцією, вважає він. Економічна криза, в якій опинилася Україна, вдарила практично по всій вітчизняній промисловості – від сільського господарства до машинобудування і IT-сектора, вважає Сергій Тігіпко. Лідер сильної України закликає нову владу терміново поліпшити становище підприємств, насамперед знизити податковий тиск, запровадити пільги і допомагати у пошуку нових ринків збуту з одночасним закриттям внутрішнього ринку України. Самое главное – не дать этот перечень. Самое главное – провести это в жизнь. 6 месяцев ничего не делается. 6 месяцев международные организации говорят, где реформы, почему так много коррупции, почему ушла семья, которая воровала, а коррупция не прекращается, только поменяли люди, которые эти чемоданы получают. Поэтому говорить и делать
разные вещи. Лідер сильної України закликає не піднімати ціну на газ для населення у 4 рази, не скасовувати соціальну податкову пільгу для найбідніших, не запроваджувати податок з нерухомості для всіх. Крім того, Тігіпко певен, що не потрібно запроваджувати плату за харчування у дитсадках і скорочувати зарплати і пенсії держслужбовцям. Ці та інші дії влади можуть викликати соціальний вибух і остаточно зруйнувати економіку. Рост цен на комунальні услуги, рост цен на продукти питання, рост цен на лікарства, при тому, що замораживаються соціальні виплати, та же пенсія, соціальні виплати, заробітні плати – це вірний путь к убійству своєго ринку і економіки в цілому. Вместо того, щоб робити реальні реформи, допомагати малому, середньому бізнесу, індустрії, сільському господарству, правительство, власть просто грабит свой народ через вот это повышение цен. Нужны реальные реформы. Сергій Тігіпко переконаний, суспільство вкотре намагаються обманути, пропонуючи пожертвувати бізнесом заради порятунку бюджетної сфери. На думку лідера сильної України, уряд по суті шантажує парламент, пропонуючи вибір між миттєвою загибеллю економіки та тривалим відмиранням споживчого ринку. Свій серед своїх. Президент Сумської торгово-промислової палати Костянтин Макаренко уже вкотре побував у Великій Писарівці, районі, яким він опікується як депутат обласної ради. Там його раді бачити і колеги, і школярі. Народився в далекому Ташкенті, майже 20 років мешкає в Сумах, але Велика Писарівка стала для нього рідною землею. Уже 4 роки Костянтин Макаренко опікується цим краєм як депутат обласної ради. Свій черговий візит починає із зустрічі з районними колегами, бо жодна сесія без нього тут не проходить. Дуже відповідальний, дуже серйозний, підтримує наш район. І не тоді, коли йдуть вибори, а тоді, коли йде життя, просте життя. Так як у нас завжди буває часто, приїхали, наобіцяли кучу і в'їхали. Це такий чоловік порядний, чесний. Своїми справами заслужив схвалення не лише колег, а й підприємців, освітян, ветеранів і тутешніх мешканців. Що він ні разу нам чому-то не відмовив. Постійно підтримує наш ветеранський рух. Як кажуть зі сторони, хорошо це чи плохо, люди определять. Ні часу, ні грошей не шкодує і для дітлахів. У Великописарівській школі Костянтин Макаренко – бажаний гість. От і сьогодні приїхав не з пустими руками. Декілька років назад наша школа внесена в перелік шкіл сприяння здоров'ю. І тому ми, опікуючись цією проблемою, залучаючи спонсора, створили свій маленький ще один спортивну залу для того, щоб там саме займалась малеча. Але на жаль, він залишився тільки підготовленим. І ось прохання наше напередодні навчального року саме до нього сьогодні справдилося. Справдилося дуже швидко. Обіцяні м'ячі, обручі, гантелі – діти хутко розмітають подарунки. Ми ними будемо грати в спортзалі. Для вас це важливо? Так. Да. А чому? Ну, тому що подарки нам завжди важливі. Можна навчитися грати в волейбол, у баскетбол, крутити круги і бігати. Та це не все, за що Макаренка поважають у цій школі. Саме тут він започаткував турнір з волейболу, який набуває все більшого розмаху. Раніше в школі не вистачало навіть м'ячів. Зараз мають іменну форму та справжні спортивні трофеї. Зараз Костянтин Макаренко відчуває, вирішити всі проблеми району на обласному рівні неможливо. Тому вирішив іти далі. Я вважаю, що якщо мені довірять ця територія бути представителем, вищим законодавчим органом країни, Верховної Совєті, Верховної Ради України, я чесно і добросовісно буду виконувати свої обов'язки. Я думаю, що нам удасться багато зробити совместно. Тому що я знаю не понаслышки, як живуть люди тут. Розбиті дороги, відсутність освітлення, нестача робочих місць – те, з чим треба боротися в першу чергу. Як президент торгово-промислової палати усвідомлює, місцеві виробники потребують реальної підтримки, а промислові підприємства – відродження. Сподівається, що інтереси своїх земляків зможе відстоювати вже на державному рівні. Наталка Ващенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Сумські військові зустрілися з журналістами, аби розповісти про потреби, досягнення та втрати в зоні АТО. Щоправда, деякі подробиці залишаються військовою таємницею. Заступник командира Сумського реактивного полку Дмитро Горб розповідає, до зими військовослужбовці вже почали забезпечувати усім необхідним. Для військовослужбовців є білизна, тепла та холодна білизна на зимній період. Всі ми знаємо, що вона дещо для ведення бойових дій, вона дещо незручна. Тому волонтери пропонують сучасне термобільйо, ми від нього не відмовляємося, напряму працюють з підрозділами. Те ж саме і з взуттям. Українські берці не витримують жодної критики, а тим більше зими. Тому волонтери закуповують для бійців так звані бундеси німецького виробництва. Штаб полку знаходиться у Миргороді Полтавської області. Там робляться ремонти у покинутих приміщеннях і до холодів усе буде закінчено. А от для фронту знову допомагають волонтери. Волонтери пропонують надати допомогу у вигляді двох кунгів ГАЗ-66, база ГАЗ-66, два кунга, які будуть обігрівачами. Тобто ті люди, які виконують завдання на вогневій позиції, вони забезпечені цими транспортними засобами, там знаходяться, ночують, обігріваються і так далі. Є й інші приємні новини. Один з наших земляків був відзначений високою нагородою під час перебування президента в Маріуполі. Володя Казубець. Це наш земляк з Василівки Лебединського району. Він отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня за відмінні навички, які було проявлено під час виконання бойового завдання. Було вражено техніку та особовий склад підрозділів Російської Федерації. Однак є і втрати. Залишається 6 тіл загиблих сумчан, які мають бути ідентифіковані. Іменні металеві жетони з іменем та групою крові Міноборони вже замовило, але будуть вони не скоро. Тому військові знову і знову звертаються за допомогою до волонтерів. Ігор Цільцов, Олександр Самотой, АТВ. Як в умовах обмеженого фінансування підтримувати в робочому стані транспорт, знають працівники обласної пенітенціарної служби. Своїм досвідом вони поділилися із колегами з інших регіонів під час всеукраїнського семінару наради, що проходив у Сумах. Автомобільне господарство – важлива частина пенітенціарної служби держави. Від наявності та стану техніки залежить функціонування того чи іншого виправного закладу. На сьогоднішній день 93% автомобільного парку складається із машин, яким вже більше 10 років. Коштів на те, аби закупити нову техніку, у держави немає, тому єдиний вихід – підтримувати у робочому стані наявну. Представник центрального апарату пенітенціарної служби зазначає, відповідна робота добре поставлена у Сумській області. Наприклад, які сумського ізолятора, ви бачите, що техніка вся застаріла і вся вона в справному стані. Зовнішній вигляд приведений у відповідність, підтримується власними силами. І вона здатна забезпечувати виконання тих чи інших завдань. Керівник обласної служби розповідає, так само дбають про техніку в усіх виправних закладах регіону. Складно сьогодні утримувати автотранспорт і так далі, але той, хто намагається щось робити, той шукає можливості. Хто не хоче робити, той шукає причини. Ми якраз відносимося до тієї категорії першої, хто шукає можливості. Для цього в нас працюють у слідчому ізоляторі і в установах області виробничі потужності. Якщо автотранспорт рахується за виробництвом, то ми намагаємося утримувати його за рахунок коштів, які отримані від виробничої діяльності. Під час всеукраїнського семінару наради працівники, що відповідають за експлуатацію транспорту, ознайомилися із позитивним досвідом пенітенціарної служби Сумщини, аби скористатися ним у своїх регіонах. Дмитро Сімоненко, Олександр Петренко, АТВ. Спричинив ДТП і втік. У середмісті Сум ВАЗ зіткнувся з Део та Рено. Така аварія зачепила ще одну автівку на зустрічній смузі. Втім, навіть те, що постраждали люди, не зупинило винуватця ДТП.
У годину пік в середмісті Сум водій, керуючи ВАЗом, здійснив зіткнення з автомобілем «Део» та «Рено», які рухались у тому ж напрямку. Ударною хвилею «Део» відкинуло на зустрічну смугу. Там у цей час рухалася ще одна іномарка. Водії та пасажири двох «Део» отримали травми, з якими їх забрали до лікарні. А ось винуватця ДТП аварія не зупинила. 24-річний водій з місця події втік. А щось вживали, перед тим, як сісти за кермо автомобіля? Перед тим, як ні, після того, як приїхав додому, випив бутылку пива і сідро. Чоловік, який здійснив це зіткнення, пояснює, що після того, як він вдарив два автомобіля, він не знав, що йому робити, як правильно себе повести, та поїхав далі. Можливо, в нього була така стресова ситуація, в якій він не знав, як себе повести в той чи інший момент. Тобто водій мог і не бачити те, що трапилось з двома автомобілями. Те, що він бачив, що він чуть-чуть зацепив два автомобілі. Нагороди для фрунзенців. З нагоди Дня машинобудівника кращі представники цієї професії отримали привітання і відзнаки керівництва. І хоча святкування цьогоріч пройшло без звичайної концертної програми, настрій самих фрунзенців це не змінило. Бо розуміють, сьогодні країні не до веселощів. Їх продукція та професіоналізм шановані в усьому світові. На адресу передовиків виробництва сьогодні лунають тільки слова вдячності. За відданість професії та високі досягнення від керівництва, дипломи і цінні подарунки. Звання «Почесний фрунзенець» цього року отримує аж троє заводчан. Я точно знаю, я в цьому вірю, що заготовительне производство, яке в ваших надіжних руках, цей завод ніколи не підводило і не підведе. Тому так тримати, велике спасибо. Легендарному підприємству більше 100 років. Його історію пишуть талановиті люди, котрі своєю щоденною працею рухають машинобудівну галузь уперед. Щороку для них влаштовували справжнє свято із концертом. Нинішні ж реалії змусили переглянути плани. Частину коштів, запланованих на святкування, направили на підтримку фрунзенців, що захищають Україну у зоні АТО. Але повністю відмовлятися від поздоровлень все ж не стали. Ми знаємо, що це підприємство, наш колектив, переживав не одне. Не один раз трудные времена, это было и военные годы, это были и лихие 90-е. К сожалению, тяжелые времена и сейчас переживает наша страна, предприятие. Но мне очень приятно осознавать и видеть, что у людей все равно есть вера, есть ожидание лучшего. И я вам скажу, что я как руководитель предприятия тоже живу в этом ожидании. Все понимают, что долго кризис длиться не может, все равно когда-то наступит улучшение. Но для этого надо работать, для этого надо прилагать силы, и для этого надо быть очень целеустремленным. Активним і нужна командна гра. Сповнені надії на краще майбутнє, працівники заводу переконані, чорна смуга обов'язково зміниться білою. Головне – дочекатись і підставити плече рідному заводу. Дякую руководству за оцінку моєго труда. Я думаю, що головне – утримати підприємство, і головне, щоб наша країна розвивалася і був мир на нашій землі. Всім фрунзенцям хочеться в столь складне для підприємства і государства час пожелати, прежде всього, здоров'я, сімейного благополуччя, пожелати терпіння. Терпіння і надіжди, то в скорому будущому у нас все наладиться, і я в це вірю. Ми переживемо трудні часи, і у нас все буде добре, ми будемо на висоті. І я горжусь тим, що я фрунзенець. Головний локомотив, роботодавець, платник податків та джерело інвестицій – усе це Фрунзе, говорять у вітальній промові посадовці. Від них заводчани також отримують грамоти і подяки. То, що залежить від мене, депутатського корпусу, будемо старатися, скажу вам чесно, всіми усилями, щоб у вас, ну, і у нас, значить, у всього міста і в області все було добре. Вам лично желаю здоров'я, щастя і успіхів. Тим, хто віддав підприємству понад 20 років життя, а таких на заводі більше 200, присвоєно звання ветеран-фрунзенець. Понад 100 заводчан занесені на дошку пошани. Близько 350 працівників отримали почесні грамоти та подяки. За цими цифрами стоять люди – справжні фахівці і професіонали, які своєю відданістю примножують силу підприємства. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.